Що ж, всім привіт! Давно хотів записати кілька відео на тему про наше суспільство, про праві погляди, про ліві погляди. Тому що лівотня у нашому соціумі зараз переважає, а хотілося б поглянути на багато процесів того, що відбувається у нас в державі, та й загалом із точки зору людини, яка має праві погляди. Що ж, хотілося б почати, звісно, із більш такого конкретного і поглибленого аналізу, хто такі праві, хто такі ліві, бо в нашому суспільстві як такого розуміння серед широких мас немає. Але сьогодні от такий день, сьогодні 7 листопада, і тому хотілося б поговорити про тему, яка рве пупани багатьох зараз, вона є актуальна, про землю. Чому про землю? Ну, невеликий екскурс в історію. 7 листопада відбувся жовтневий переворот, і перший декрет Комуняк – це був декрет про землю. От, з цього часу популізм просто живе і процвітає на наших теренах. Та й не тільки на наших, це, в принципі, загальносвітове явище, але у нас воно загалом дуже поширене. Отже, про землю. Зараз у нас іде багато дискусій про ринок землі, про доцільність чи недоцільність продажу землі, особливо продажу землі сільськогосподарського призначення. Так от, я не хотів би зараз називати себе експертом якимось у цих питаннях, там заглиблюватися у якісь там тонкощі законодавства. Я не експерт. Тому я хотів би от із своєї точки зору, з точки зору людини, яка сповідає праві погляди і переконання, передусім в економіці, відповісти на деякі коментарі, які я зустрічаю у Фейсбуку, у багатьох спільнотах, у дискусіях про це питання. Так, я пам'ятаю, мені Роман Скрипін говорив, що треба менше читати Фейсбук, ну, але не виходить менше читати Фейсбук, все ж цікаво, люблю іноді влізти в полівари. Отже, перш за все, що мені кинулося в очі, це деякі мемасики про те, що от мав Палестини, і от Палестина, як пишуть в цих мемасиках, після закону про продаж землі, от продала всю землю Ізраїлю, і тепер от на землях правовірних мусульман, самі розумієте, хто керує. Так от, ну взагалі-то то карта землі, яку Ізраїль відвоював у Палестини під час арабо-ізраїльських воєн, ну от таке, кому цікавиться правда, кому цікавиться історія, тим більше, як багато хто вважає, що це не наука, її переписують. Кому треба вчити цю історію? Отже, що про це хотілося би сказати? Ну, камон, товариство, це так не працює. Ну, тобто, якщо якийсь китаєць купить шматок української землі, вона не стане територією Китаю. А як би він цього не хотів, це лишиться територією України. Ну, ви ж зараз можете продати свою хату, і якщо її купить якийсь канадець, це ж не стане територія Канади. Ну, аби все було так просто, ну, я б вже давно шукав би інвесторів з Канади. Ну, ви розумієте. Так от, про це поговорили. Але чомусь люди в це вірять, я розумію, в принципі. Чому? Але це тема іншої розмови. Так от, ще я зустрічав на теренах Фейсбуку. Це про те, що от індіанці Америки, вони свою землю продали людям, які приплили із нової землі, із Європи, і тепер живуть у резерваціях. Ну, тут хотілося б зауважити, що коли ви не винесли ще колеса, а до вас припливають на кораблях з гарматами і в руках мають рушниці, то торгові перемовини явно будуть іти, ну, не на вашу користь. Або, принаймні, ваші права будуть трохи так, і будуть нехтувати, банально. Тому якось теж говорити про те, що там хтось у когось щось купляв, ну, ви знаєте, скільки під час колонізації тієї ж Америки, скільки було винищено корінного населення, ну, знову ж, вчить історію. Тому тут говорити про якийсь продаж землі цивілізований теж не доводиться. Що ж, тепер про деякі аргументи, які от зустрічаються в коментарях. От пишуть, що приїдуть сюди якісь транснаціональні корпорації, орли Сореса, так, я ж теж, або Фашок, або Соресятко, по-любому, ну, а хто ж ще? Ну, якщо вірити людям із ОПЗЖ, які вже нас так поділили на категорії, теж вони так хочуть зшивати країну, щоб був мир,
Але знову не хочеться лізти в автоп. Ну отже, прийдуть сюди соросятка разом з фашиками, всю землю розкуплять і все, українців землі більше не буде. Ну, перш за все, про що йде мова? Ви маєте право продавати землю, це не ваш обов'язок. Отже, зараз ви маєте право там продати свою хату, продати машину, продати ще щось, але ж ви її не продаєте, якщо ви цього не хочете. Ну, тут так само з землею. Не хочете ви продавати якомусь арабському шейху там, свої 2 гектари двох рабів, ну, то не продавайте. Ну, хто вам говорить, що треба буде продати? Ну, але для тих, хто хоче це зробити, ну, треба надати людям таке право все ж. Знову ж, саме социки і лівотня, вони ж за рівність. Ну, так от, ну, рівність, ну, я хочу продавати землю, я її продаю, я не хочу, я не продаю, ну, в цьому є, мабуть, рівність, як я її розумію. Ну, не знаю, можливо, вони рівність розуміють якось по-своєму. Тут уже треба запитати в них. Так от, знову ж, черговий аргумент, що приїдуть сюди всякі там араби, китайці і так далі, і втратять бідні наші люди взагалі роботу. Одне питання, а чому вони її втратять? Ну, приїде сюди якийсь інвестор, ну, купить він тут землю. Ну, що він же не вивезе її в свою країну. Він буде будувати тут ферму, він тут побудує виробництво і дасть їм роботу в першу чергу, ну, людям, які живуть там в цьому селі. Ну, а що зараз заважає більшості наших фермерів, не знаю, будувати свої господарства, давати людям роботу, щоб люди на селі не бухали, щоб люди не їхали за кордон. От чому зараз наші люди не можуть організувати роботу на своїй же землі? Ну тут зрозуміло чому, бо тупо нема бабла. Державне кредитування недоступне, недоступні дешеві банківські кредити, відсотки просто шалені, ну тому бізнес в Україні з нуля починати нереально, а стартовий капітал він був розподілений в 90-ті. Ви розумієте як і ви розумієте, хто найбагатші люди і хто і як ці гроші заробить, так скажемо. Отже, якщо сюди прийдуть якісь транснаціональні корпорації і дадуть роботу нашим людям, ну що тут поганого? Я вважаю, що тут нічого поганого немає. Якщо у людей буде робота, запуститься економіка, знову ж податки будуть йти куди? Податки будуть йти у державний бюджет України. Тут буде вироблятися, ну, нехай сировина, може готова продукція, тобто додана вартість теж буде йти людям. Люди отримують роботу, люди отримують нормальні зарплати, а отже запуститься економіка і взагалі для країни в цьому буде, по суті, тільки користь. Тому, знову ж, не бачу ніяких проблем навіть з продажу землі іноземцям. А також, якщо навіть не давати продавати землю іноземцям, ну, скуплять її люди, які мають можливість її купити. Знову ж, можна ввести будь-які там законодавчі обмеження щодо того, що там не можна цю землю там псувати, не можна її занедбувати і так далі. Ну, як є в цивілізованих країнах. І коли почнуться розвиватися фермерські господарства, то знову це ж непогано, хто б їх не розвивав. І тут можна говорити так, можна говорити про конкуренцію, можна говорити про все, що завгодно, і це буде рухати нашу країну тільки вперед. Ну тому що, ну ви самі розумієте, якщо земля нічийна, то вона заростає бур'янами і, ну камон, для чого це треба? І ще давайте подумаємо, а кому ж саме зараз вигідно, щоб українська земля не продавалася? Та, в принципі, тим, хто, ну, фактично нею і володіє. Ну, тобто, зараз в оренду за безцінь беруть землю якраз ті, хто в 90-ті нажив свій перший капітал, ті, хто в 90-ті розворовував нашу державу, нашу економіку. От їм зараз не вигідно, щоб земля стала товаром. Ну, тому що зараз, по суті, конкуренції у них немає. І тому прикормлені їми депутати зараз їдять землю в парламенті, точніше їли. Розповідають нам, що село – це колиска України, і що ми не можемо цього втратити. А разом з тим наші селяни здають надовго землю в оренду. По суті, продають її тим же сучасним латифундистам, які за це їм буває платять не грошима, а платять там зерном, картоплею і так далі. Ні, це непогано, звісно, але ну ви ж розумієте, що там
200 кілограм картоплі там чи 500 кілограм зерна в рік, ну це не еквівалент вартості землі, і це не еквівалент тих грошей, які людина зможе отримати, здаючи її в оренду по ринковим цінам, або навіть продавши по ринковим цінам. От тут собака і порилася, і тому просто більшість не хоче втрачати те, що вони мають, плюс люди, які зараз мають свої агрохолдинги, вони просто не хочуть конкуренції, тому що якщо сюди зайдуть світові корпорації, вони принесуть сюди нові технології, вони принесуть сюди нову техніку. І, звісно, наші багато в чому відсталі фермерські виробництва просто не витримають конкуренції. Ну, але ну, ринок є ринок, камон. Ну, яка різниця, хто буде виробляти той хліб, хто буде його збирати. Особисто мені, як споживачеві, головне, щоб товар був а. якісний, б. недорогий. Якісний і недорогий товар може бути, якщо, звісно, будуть новітні методи обробітку землі, новітні сорта, новітні культури, які економічно ефективні. Тому, знову ж, від заходу сюди транснаціональних корпорацій збільшиться конкуренція і в кінцевому результаті виграє споживач. Ну, тобто, ми з вами. Якось так. Ну, я розумію, що я зараз, звісно, стану фашиком, сорисятком, а можливо навіть представником нетрадиційних орієнтацій. Ну, це абсолютно нормально. Але вітається будь-який холівар, ви можете, звісно, написати, що я не маю рації, що я жирний бородатий придурок і так далі. Ну, будь-який ваш коментар піднімає активність, тому вперед, я вас чекаю. А почуємося в наступних відео, де я розповім знову ж про лєватню, про популізм. Ми зануримося дуже глибоко у ліві пабліки і подивимося, як вони пробивають мізки нашому народному населенню. Тому миру, добра і пам'ятайте, всі маніпулюють.